Блять, броник, магнитку я. Не видите никого? Где? Метку бачу. Угу. Інво внизу лутає. Перший павер хватим. А, увидел, увидел, увидел. Вебер, правильно. Не тут бачу. Много. Вот, вот, вот. Їх троє падало, вот он. Ага. Вот ще один. За зданием один, а один в смоку. Блять! Не бачу його. Здание на мене дивиться. Блять! А, з другої сторони. А, мене убили з другої сторони вообще, блять. Дай нахуй, блять! Один. Біжить добивать. Бігу, бігу, бігу. Зараз тут вийде наружу. Ні, в зданні. Бігу, бігу, добиванька. Чекай, прайм. Тут підбігаєш